Доброго спортивного ранку, Україна! Сьогодні в мене незвичний гість. Просто під свою трибуну, оскільки у нас сьогодні технічні проблеми, така сигналізація працює, тому, але ж все рівно будемо розпочинати. Гість просто відео, інтерв'ю якого можна переглядати безкінечно. Воно вже зібрало шалену кількість лайків, репостів. Дмитро Федоренко знає, як зробити правильну тактику, знає, як давати інтерв'ю і як обрати тактику правильно. Сьогодні гість моєї студії. Дмитро, доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що приїхали на наш ефір з Черкас. Як доїхали? Як? Ну, що сказати, поїздка, в принципі, була непогана, швидко, як зручно. Як вам столиця? Столиця? Я, по-перше, хочу сказати, я не перший тут раз, бо тому що вже мені приходилося тут перебувати, приїздити. Ну, а що столиця? Порівняно з Черкасами, відповідно, трішки ріст населення є, відповідно, ажіотаж тут набагато більший. А так, в цілому, емоції позитивні. Відео з вами просто дійсно, воно шалено популярністю зараз користується у інтернету користувачів. Скажіть, будь ласка, що тоді відчували в той момент? Взагалі, як ви до цього дійшли, до такого? Да, це відео, чому сказати, що відчував. По-перше, ми тоді гарну гру видали. Що вас підштовхнуло до цього відео? Ну, по-перше, просто, ну, взагалі дуже спокійно розповіли глядачам про всю тактику. Ну, а чому хвилюватися? Коли я кожну гру, я команду підвожу до, якби, до мотивації, до гарного результату, я постійно від команди виживаю максимум. Ми постійно на тренуваннях відпрацьовуємо різні моделі гри, схеми. Ми постійно, як кажуть, ведемо боротьбу з різними командами. І той, як постійно, коли ось гра була, да, останні, коли я, як ви говорите, розірвав Ютуб, да, чи інтернет повністю сіті, набрав велику кількість перегляду. Той, до речі, матч відбувався. Ми грали із командою «Лідер». Це була Шпола. І ми до цієї гри, скажімо так, дуже серйозно готувалися. У нас були, якби, і технічні плани, і фізичні плани тренувань, дуже серйозні, і тактичні дії, схеми, розробки. І вже майже більше місяця пройшло з моменту того відео, тож все ж таки, яку тактику обираєте зараз? Ну, ви ж бачили, да, що ми спочатку працювали. Це була тактика Жозе, потім Юрген Клопа, потім... Все ж таки, на якій тактиці, да, легенди, якої, ну, зупинилися? Зупинилися від Павла Фонсека. Павла Фонсека. Да, Павла Фонсека. Тобто він, саме, да, нашого він, українського... Дійсно, це, яка, я повторююся, за цією тактикою ми в своєму чемпіонаті, як виступає команда в обласному, все-таки взяли три ці ось потрібні золоті очечка. Якась в карман. Очечка. Очечка. Саме очечки. Саме очечки, бо тому що це для нас є цінним, якби, еталоном нашої команди, якби нашу скарбничку. Ми от положили той багаж, який нам потрібно. Скажіть, а чому саме з зарубіжних, так би сказати, легенд футболу ви обрали саме тактику тренера Ліверпуля? Чому саме Юргена Клопа? Юргена Клопа? Ну, пояснення, бо тому що, по-перше, це для мене він являється, якби, авторитет європейського світового футболу. Ми знаємо, Юрген Клоп – це, якби, людина німецького походження, він на Німеччині народився, да? Я десь трошки про нього деякі знаю інформацію, у нього син займався, Марк, якщо не помиляюся, 23 роки він закінчив. І, ну, Юрген Клоп, він бачив, що для Борусі зробив дортмундський, це по-перше. По-друге, ми знаємо, що там в Борусі грає Андрій Ярмоленко, так. Це приємно. Потім, коли Ліверпуль прийшов, його запросили, він на стадії такого розрушення Ліверпуля на стадії кризису, він сотворив ось цю блискавичну таку силу команди. Він взяв своє таке, утворив ядро, атмосферу команді і дала. Ви бачите, що Ліверпуль зараз в чемпіонаті Англії йде на третьому даному місці. Так, на третьому турнірі на таблиці. І доволі там дуже підбір гравців, дуже хороший. Скажіть, а як ви пояснювали своїм хлопцям тактику тактику Гвардіоли, чому вони не зрозуміли? І пояснюю також Гвардіола, на секундочку, це також для мене є Бог. Бог, Бог футболу, тренер, великий тренер з великої літери. Як пояснюємо, по-перше, ми кожну гру, футзал, да,
Ми кожну гру різні тактики, тобто і схеми розробляємо. 3-1, 2-2, там 4-0. Да? Угу. Ми як знаємо, зараз дуже сучасна так іде є тактика. Ну, ми по Пепе Гвардіола, що хлопці її не розуміли, так, так. Це досить така була важка тактика і схема розробки. Тобто вона заключалася в 2-2. Угу. Тобто це якби стара схема розробки, ну там є, я вносив би свої ізюмінку. Тобто, я сказав би, це був ефект бабочки, або по-іншому челночок. Тобто хлопці, вони в 2-2, ось, виходить, брали футзал, да, поле і 2-2, два захисника, два нападаючих. І з переміщенням, коли м'ячик якби попускали його по діагоналі, а це час гравці міняли положення. Ну так, да, це да, для хлопців, так, мабуть, теж ну, було те, що не зрозуміло. Це дуже тяжко, так. Да. Це якби тут свій космос, да, як тренера, кожен тренер своє сізюмі. Дмитре, все ж таки нашим глядачам все ж таки цікаво про вас. Розкажіть про себе. Та я що, спокійний, зрівноважений ну, крім хлопець. До того, що ви тренер, яка Михайлівка, ще щось. Ще що? А що розповісти? Я чесно, от заявляю на всю Україну, що я дуже активний, дуже позитивний. Ну, ми це бачимо, так. Такий заводний хлопець. Я постійно мотивую себе, навколишніх, якби своїх там товаришів мотивую. Про себе що? Я проживаю місто Черкаси. Сам я навчався. Я, до речі, хочу сказати, я ще також грав в футбол раніше. Ну, і зараз граю, ще трошки травму якби заліковую, буду повернутися в футбол. Постійно кручуся, тренуюся, займаюся і в тренажерний зал ходжу. І треную хлопців Михайлівку. Тобто, також мимо цього я ще полюбляю велосипед. Літом в мене постійно велосипед. Я з друзями збираємося і ми якби марафони постійно катаємо. Активне. Ну, звичайно, більярд, теніс. Я ще додатково займаюся гітарою, я граю на гітарі. Тобто розвиваюся особисто, десь книги читаю. Ну, так от, постійно а жартувати так класно, де навчилися? Жартувати? Та як сказати? Мені дуже багато хто із, ну, якби, із знайомих задають питання. Дмитре, а от хто в тебе такий? В кого ти от, родився? Тебе мама не така, папа не такий. А я сам собі питання задаю, чому? От, звідки там баби, від дідуся? Але, ну, мабуть, так, от Бог дав, от є щось, ізюмінка, чи як не знаю, чи такі народжуються. Да, мабуть, така у вас родзинка є. Можливо, є така от ізюмінка. Скажіть, а от всередині команди, в які у вас взагалі відносини? Можливо, щось забороняєте своїм футболістам? Як, наприклад, також ну, відомі тренери? Це, так, у нас є свої, в мене як свого тренера, як у тренера, в кожного тренера є свої ізюмінка, свої плюси, мінуса. Відповідно, звичайно, у нас я, по-перше, дотримуюся таких тенденцій. Це в мене повинно в команді повинна бути дисципліна. Команду я постійно мотивую, заводжу, режим повинен відповідати. А який? Режим, ну, відповідно, режим. Це повинно правильне, якби тренувальний процес, відпочинок обов'язково повинен бути, режим харчування також десь, бо знаєте, футболісти вони ж повинні десь десь чуть-чуть яка не додати, не досипати. Це теж я це дотримуюсь. А які, наприклад, табу? Там, наприклад, не курити або ще що? Ну, це ну я до цього, по-перше, я така людина, що я веду більш-менш такий здоровий спосіб життя. Тобто я не палю, скажу чесно. Нащодо вживання алкоголю, я можу випити, не буду якби скривати, дійсно, я можу випити домашнє вино, бо тому що, до речі, я сам роблю домашнє вино, і також можу пиво випити, ну це дуже рідко. А до хлопців я ставлюся якби і критично, ну так і десь і плюс-мінус 50-50. Тобто до гри я хлопців, відповідно, в мене вони, як сказати, вони такі постійно по дисципліні, вони свіженькі приходять, відпрацювали, а після гри вже, як по схемі Мирон Маркевич, як ось Олександр Рикун, да? Як коли брали інтерв'ю Мирона Маркевича, там, Мирона, скажіть, будь ласка, от що ви скажете про Олександра Рикуна? А він скаже, як він своя дисципліна, як він себе веде, то як він говорив. То, що він на полі робить, мене все влаштовує. То, що він за межами футбольного поля, мені без різниці. Тобто результат дієзний, да, от і все. Ну, я бачу, що вас хлопці дуже поважають, люблять, і, в принципі, да, кажуть, ну, так, що наш улюблений тренер.
Ні, ну приємно, звичайно. Декілька футболістів просто зізнавалися. Ну, звичайно, приємно, да, але ж я побив, якби хлопців не ображаю і постійно десь скажу чесно, хоч я головний тренер, але я і десь запитую в більш таких з досвідних своїх гравців, як зіграти, де кого поміняти. Я також з ними веду. Добре, Дмитре, давайте про більш серйозну тему. От всі знаємо, як виступила Україна на чемпіонаті Європи з футзалу. Тож, які взагалі що ваші? Сказати? Ми знаємо, що ну, наприклад, якби ви були головним тренером. Ну, ми знаємо, перше, що тренер збірної Олександр Косенко, да? В група С, якщо помиляюся, група С, да? Так. Та була Румунія, Португалія і Україна. І відповідно, да, якби ми вже ставимо в три учасники групи, група С, відповідно, це вже йде фаворити, лідери, це Португалія. Але як виступили, я врахую, що більш-менш, ну так, 70 на 30. Дивіться, ми завжди були п'ятими в рейтингу, а зараз промістилися на шосте місце. Якби є ну, такий. Ну да. Десь свій, якби, десь неприємно. Неприємно. Але ж, знову ж таки, вийшли з групи, перший крок зробили, непогано. Тим більше вони з румунами, да, 1-0 програвали, потім 2-1. Да, потім вже тобто, 3 гола. Хотрума, Шотрума, да, якби, завершив переможний результат. То, що іспанцям, ми знаємо, іспанці – це семиразові чемпіони. Так, в принципі, одне, як ви кажете, очко, в принципі… Одне очечко, ну, ми, да. Ну, іспанці є іспанці, от так. Але вони намагалися, да. Щоб сказати, гру цю провали, я не скажу. В принципі, трималися, 1-0 рахунок, десь можна було десь на… А ви б хотіли бути головним тренером збірної України з футзалу? Збірної? Так, ну, якщо вам запропонували. Знаєте, вже в житті все може бувати. Сьогодні я в студії, щось, да, завтра щось, я тренер. Ні, ну можливо, що б змінило би тоді? Що змінили би? Да. Та що змінило би? Я б деяких би, скажу, деяких би з гравців би в Михайлівка забрав би. Ага. А як? Звичайно. Там в мене є парочку хороших. До речі, я хочу сказати, що у мене в збірні, да, ви знаєте, такі, да, є чудак, грає Руслана Шеремета, да? Угу. Це хлопчина із Хмельницького. А до речі, його брат грає в нашій команді. Угу. От так, Денис Погрібняк. Так щоб я теж підібрав би. Там і Дмитро Лушпіган, там є, та там є козаки, Іваня Даренко. Я парочку свій взяв би при мене, звичайно. Ну, хороші ребята, робочі, просто треба чуть освоїтися в команді новій. Ну і останнє таке у нас невеличке до вас питання. Зробимо його в форматі бліцу. Яко? Ну, більш серйозне вже питання. Та серйозне, серйозне. Ну, наприклад, що для вас кохання? Завтра 14 лютого. Кохання? Угу. Ну, кохання – це якби це таке море емоцій, це таке почуття, це такий, як сказати, ну, це такі почуття, які дуже важко передати, але їх можна відчути. Ви відчуваєте це? Це звичайно. Ви ж знаєте, що я ж прибув не сам, я прибув з коханою. Угу. Тобто вона мене підтримує завжди. Я її підтримую. Бачите, тобто в відносинах ви все ж таки серйозний. Ні, ну звичайно, то що я така людина харизматична, да? Угу. Така, іменно, як би сказати, такий специфічний, да? Але відповідно, я серйозна людина, як без цього. Ну, як потрібно зробити, я те роблю. Потрібно десь пожартувати, я можу пожартувати. І останнє питання, якщо б вас вивезли на безлюдний острів? О, це питання серйозне. Да, що б ви робили, що б з собою взяли? На безлюдний острів? Угу. Ну, м'яч в футболі. М'яч в футболі? А команду ні? Спочатку м'яч, а потім вже команда. І що б ви робили з цим м'ячем? А? Що б ви робили з цим м'ячем? Що з м'ячем робили? Да, да. Працював, техніку працював би. Техніку, так? Да? Звичайно, а як? Шліфував всіх легенд, правильно? Ну, а потім так. Пояснювали своїм хлопцям. Так. Добре, Дмитре, дуже вам дякую за таку позитивну розмову. Думаю, що на цьому ми будемо завершувати наш ефір. Дякую глядачам, що дивилися. На все добре. До побачення.